Вони мають нас мобілізувати. Ми мали 5 років розвинутися для того, щоб який Майданом перекреслив їхні пісу. Нам намагаються нав'язувати американські екзамени, включають нам їх обов'язкові. Нас до них фактично не готують, і фізично нас часу багато немає. Ми ректора відмінити наказ. Перездача в нас буде платна. Перездача платна. Порогового балу у нас немає. Ми не проти екзаменів. Ми не проти. Наші студенти не є гірше за чиїсь. Інших студентів. Ми просто хочемо стати готували. І нам не водили їх різко, спонтанно, щоб ми мали час підготуватися. Ось і все. Проти міжнародного іспиту з основ медицини IFOM сьогодні протестували студенти медичних вишів у Вінниці, Сума, Харкові, Києві, Львові, Івано-Франківську. 30 червня в Тернополі відбувся з'їзд Всеукраїнської організації медичних органів студентського самоврядування. На ньому студенти написали листа до Міністерства охорони здоров'я, в якому сформулювали спільну позицію щодо іспиту IFOM. Приїжджали голови та взагалі учасники студентських самоврядувань, медичних вже, повторюсь, університетів, де таким досить демократичним, колегіальним способом була обрана наша позиція. Ми за IFOM, але ми банально не можемо її задавати зараз. Це неправильно абсолютно. Дві системи паралельно, в той час, коли до цієї системи не готують, вона не прописується в контракті. Таке собі, але все одно не дуже. Ну, це якось взагалі не ок. IFOM – це екзамен американський, який складається з дуже таких цікавих питань, коли міждисциплінарних. Коли в одному питанні може бути там якась топографічна анатомія, патморфологія, патфізіологія. В кроці такого немає. В кроці це суто теорія, суто зазубрювання. Ну і коли людей готують на це все 3 роки, коли це прям вдобрюється людям в голову, що вам потрібно зазубрити. В нас, наприклад, у нас наразі база тестів на літню сесію 2-го курсу, наприклад, для стомату, у нас трохи менше, ніж у медиків, це, якщо не помиляюсь, десь біля 7000 тестів. Ми їх зазубрюємо і здаємо. Так, це докрокова підготовка. Маємо, що маємо, але ми банально не можемо здавати IFOM. Спеціальна підготовка до міжнародного тесту не потрібна, каже Олександр Лінчевський, заступник міністра охорони здоров'я, якому підпорядковуються усі державні медичні виші. Міжнародний тест не є окремою дисципліною. Він не потребує окремого підручника. Він оцінює базові знання з основ медицини, те саме, що вчать наші колеги в усьому світі. Анатомія, фізіологія, патологія, біохімія, фармакологія – базові дисципліни, які вчать на перших роках університету. Це не є окремий предмет, не є окрема дисципліна, не є окрема спеціальність. Це є інший інструмент, інший чесний і справедливий інструмент оцінки знань студента. За словами Лінчевського, тести, які напишуть українські студенти, перевірятиме Національна рада медичних екзаменаторів Сполучених Штатів Америки. Це, за словами заступника міністра, унеможливлює корупцію. Студенти, які не складуть іспит, матимуть ще одну спробу. Це коштуватиме $150. Якщо вдруге не наберуть достатню кількість балів, потрібно буде знову вступати на 3-й курс.